Так, у Нідерландах проходить карантин. За моєю спиною ви можете бачити досить багато людей. Зараз я перебуваю у невеличкому містечку під назвою Урк. Воно знаходиться біля моря і дуже гарна сонячна погода. Тож люди, попри штраф у 400 євро, вийшли на вулицю. Часом спостерігаючи за таким карантином, хочеться пожартувати, що в мене коронавірус. Однак, на жаль, за такий жарт у Нідерландах світить від 1 до 4 тижнів позбавлення волі. Дорослі та діти відпочивають біля моря, катаються на велосипедах, роликах. Навіть люди похилого віку, які через коронавірус у групі ризику, гуляють без захисту. До слова, маски вже з'явилися в аптеках та магазинах. Щоправда, є ті, хто не ризикує і залишається вдома, а свіжим повітрям дихає зі свого балкона. Також можна зустріти і відповідальних, які тримають дистанцію 1,5 метра. У Нідерландах до 28 квітня продовжили обмежувальні заходи з метою протидії поширенню коронавірусу. Школи, дитсадки, перукарні, салони краси, бари та ресторани повинні бути закриті. Так Волендам виглядав рано вранці. На вулицях ні душі, пляж був порожнім. Коли селище тільки прокидалося. Вже за кілька годин на набережні з'явилися люди. Попри заборону, в туристичному Волендамі, що біля моря, працювало кафе. У суботу в Газі поліція закрила кафе, яке попри заборону було відкрите. Власнику виписали штраф 4 тисячі євро. Відвідувачам закладу також світить штраф. Через коронавірус частина набережної у Газі закрита, але попри це тут також можна зустріти молодь, яка тренується в компанії друзів. В самому центрі Гаги біля комплексу Біденгоф, у якому розташовані Генеральні Штати і резиденція прем'єр-міністра, встановили ядку з морозивом. Щоправда, черги біля неї немає. В Амстердамі нідерландський міністр юстиції Ферд Грапперхаус разом з правоохоронцями перевіряв, як люди дотримуються правил. Порушникам робили зауваження і закликали дотримуватися запроваджених заходів. Також в різних містах країни про правила нагадують дрони з гучномовцями. Я теж вирішила політати і подивитися, хто забув про дистанцію. Під час прогулянок люди, які не проживають разом, повинні зберігати дистанцію 1,5 метра. За порушення передбачено максимальний штраф 400 євро.